В цьому відео вам розкажу про ремонт замків, дверей і багажника. Покажу нарізки, які колись робив при ремонті, і як зробити ремонт, не купляючи нових дорогих замків. При виході з ладу замків дверей замок не відкривається з пульта або не закривається з пульта, коли при постановці на сигналізацію дверка залишається відкритою, відкривається і починає ричати сигналізація. При проблемі з замком багажника, як виникло в мене, жінка поїхала в супермаркет і приїхала і не змогла закрити машину, вона сигналила, кричала, що є щось не закрите. В той же час усе було закрите, і при перевірці багажника вона його не змогла фізично відкрити. Тобто він був закритий повністю. Крім того, покажу, як відкрити багажник, коли не працює електрика замка. Вартість нового замка в інтернеті від 3000 гривень, бушний від 2000 гривень, китайський замінник від 1500 гривень. Тим не менше, суть зводиться до поломки двох маленьких електричних двигунців, які стоять всередині в корпусі замка. Ось, знову ж таки, знайшов в інтернеті взаємозаміняємість чи замків, з якого вбачається, що теоретично на всіх машинах мало би стояти одні й ті самі замки. І тому це відео може використати собі кожен, в кого є проблеми з замками. Далі йде коротка нарізка відео, як зняти замок на моєму. Я в Фрілендері другому це робив. Робив дуже швидко, тому так кусками, суть ви вловите. Опускаємо вікно сантиметрів 10 вниз, знімаємо накладку ручки, 4 шурупа, знімаємо карту обережно з тросиком і клемою склопідйомника верхній частини. Знімаємо колонку. Вже зрештою можна. Раз, два, три, 4 болтика, колонка на 3 шурупах, її контакти знімаєте, проблем немає. Наступна наша задача витягнути скло з зажима і опустити його поза направляйкою. Скло тримається на зажимі. Відповідно, нам його треба ось відігнути і все, скло зняти. По великому рахунку сам скло піднімач можна і не знімати, нас цікавить, ух ти, як вам показати, нас цікавить от цей гвинтик. Його нам треба розкрутити. Торкс 25. Тут він був. Ось наша задача була видавити ось цю вставочку на яких зубах. Тобто от сюди. І далі вон що ми маємо зняти. Стягуємо ручку сюди і витягуємо повністю, чи не знаю. Так, знімаємо цю резинку і маємо зняти оцю от пластикову защіпку, щоб вона нам пустила замок вперед. Тут, по ідеї, вже нічого не повинно бути. Так. Тільки оцю замовляти. Ось цю штучку. Перемай. Одним словом, щоб піхнути, нам треба все. Знімаємо одразу і витягуємо, вже все буде. Роз'єм треба просто тут сильно ось пальцем сильно вжати. Так, трошки кохання і весь замок у нас в руках. Тепер оцей і будемо розбирати. Першим ділом, що я роблю, я знімаю тросик. Тут він стояв. Далі я зніму металеву частину. Саме зараз відкріплю цю ручку, щоб вона не заважала. Буду знімати пластик ще. Пластик, потім металеву частину. Так, знімаю. Зняв ручку. Знімаю пластмаску. Так, треба рухатися, бо зараз я це буду все робити в дощ.
Останнє, що нам заважає, це оця штучка, її треба зняти, причому її треба якимось трубочкою втопити зажим. Хлопці, а тепер момент істини. Міняємо моторчики і скоренько складаємо все назад. Не забуваємося перевірити. Закриваємо замок повністю. У нас має відкритися як з ручки дверей, так і у нас має відкритися і з цієї ручки. Добре. Обов'язково перевіряємо, що у нас працювало блокування. Ставити замок, а він буде постійно відкриватися з надвору. Перший раз водійська. Воля. І тепер збираємося до кінця. Часткопідйомник достається, трошки помучитися. Не записав відео, в торці дверцят 3 торкса відкручується замок ще також. Маєте фотографії двигунців з Аліекспресу і їхні характеристики. Взагалі помирає не весь двигунчик, а його контактна пара всередині, графітові щіточки. Вони помирають. Якщо перестає відкриватися кришка багажника, першим ділом рекомендую перевірити запобіжник в салоні. Справа нижній, 4 на 10 А. Також на цьому запобіжнику є лючок кришки заправки, тому воно вийде з ладу в парі при згоранні запобіжника. У моєму випадку дверці не відкривались, не реагували ні на пульт, ні на кнопки, які є в салоні. Тому зразу я показую, як відкрити багажник в таких випадках. Особисто я використовував шестигранник, мені потрібно десь орієнтовно на першу годину піймати защіпку пластмасу і втиснути на нього. І так відкривається замок без електрики з салону. Обшивка багажника є на 6 кліпсах, зверху металевих защіпках. По боках йдуть пластмасові кліпси, там по 3, по центру є ще кліпси стандартні. І знову ж таки 2 шурупа в кармашках, з яких треба зняти ще там защіпки. Пластинки, ось вони. Вигляд замка на розборі. Вартість нового замка від 2500 гривень. І даю характеристики двигунця для пошуку на AliExpress там, чи в інтернеті, кому де зручно. Всім успіху!